яка показує твою Харкову, я просто... 80-річна Марія Чернова, жителька Харкова, плаче, коли згадує рідне місто. Северна Салтка більше всіх пострадала, і в наш дім влетіла ракета. Іменно в квартиру визвали МЧС, вони витащили. Хорошо, що вона не здетонірувала. Жінка приїхала в Чемеровці до племінника, а той невдовзі втрапив в аварію і помер, розповідає його односельчанка Наталія Гончарук. За її словами, Марія Чернова вирішила повернутися в Харків. 16-й етаж, світла немає, води немає, бо там газу немає в цьому домі. І ми її запропонували до себе, і вона до нас приїхала проживати. У нас 7 чоловік в хаті. І хлопчик-опікун, під опікунство в нас теж ми взяли собі, бо шкода було. І бабушку взяли, і свікруха, і в мене хлопчик-інвалід 19 років, і проживаємо, і ще один син. Бабуся каже, живеться їй в родині Наталії нормально. Нормально, отношення нормальне, і взагалі все нормально. Як будто не существує тої війни. Я забуваю просто моментом, я забуваю. Хочеться повернутися в свій город. Наталія каже, у бабусі Марії грошей з пенсії не беруть, але матеріально родині важко, тому звернулися по допомогу в Карітас. Кейс-менеджер цього проєкту благодійного фонду Зоряна Маташко розповідає, хто може отримати компенсацію за житло. Самотні люди, 60+, взагалі самотні, без дітей. Годуючі мами з дітками до 2 років. Одинокі мами, батьки – опікуни, які, бо такі є історії, що дітки під опікою з бабусями. Таку компенсацію мала б отримати і жителька Ізюму Валентина Сікун. Каже, вона опікунка 3 своїх внуків і їм важко матеріально і психологічно. Ми приїхали з погріба, 10 днів сиділи. Ми приїхали, в чому сиділи? Новенька в хаті осталась. Не могла заставити піти в школу, тому що нам було вдівати нічого. Та компенсацію жінка отримати не може, бо на орендоване житло його власник не має офіційних документів. Зоряна Маташко каже, бабусі-опікунці спробують допомогти та розповідає про цю допомогу. Оплату оренди житла протягом 3 місяців разовою проплатою. Вона стала сума. Про це проговорюється, прописується у договорі про те, що сума є сталою, з якої суми виплачуються податки державі обов'язково. А решту це вони обговорюють з власником. Таких угод, за її словами, заключили наразі 32 та мають кошти на 50 договорів. Переберуться втілювати черговий проєкт. Плануємо, маємо вже на то кошти, йдуть організаційні роботи, забезпечення людей паливним матеріалом, сіл, не газифікованих. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.